Залізничний переїзд на проспекті Богоявленському. Жителі Корабельного району розповідають, поїзди тут ходять часто. Що тут частенько так буває, їдеш, запізнюєшся і стоїмо, буває по 20 хвилин, поки аж не пройдеться вся череда. Бо тут в основному товарні состави йдуть. Дуже часто перекриваються, велике скоплення транспорту, дуже велике. От. І потім це саме, і люди йдуть, ждуть вже ж поки переход, і з дітками ждуть. І сильно багато диму випускається тепловозами. От. А тут рядом больниця, і це все йде на больницю. Ну, діло в тому, що це ж железну дорогу то не перекриють, просто що мост поставлять, щоб менше було скоплення транспорту. Спочатку варіантів, де будувати шляхопровід, було 4, зокрема й тут. Голова адміністрації Корабельного району Олександр Цуканов каже, не всюди будівництво дозволяють рельєф та комунікації. По об'їзній в районі переїзду по Остапа Вишні з розрахунком підйому транспорту, який не має перевищувати 15 градусів, не виходить зробити його технічно. Хлібзавод, гаражний кооператив, заправна станція і одразу ж йде житловий фонд. Оптимальних варіантів залишилось два. Перша ділянка, вона коротша, 1370 метрів. Вона починається від існуючої дороги по вулиці Самойловича за котельною заводу МГЗ і виходить на об'їзну в районі повороту. Друга ділянка, 1760 метрів, зі шляхопроводом 700 метрів. Друга ділянка дозволить на час будівництва не перекривати дорогу. Миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич говорить, від бізнесу очікують співфінансування. Для того, щоб зрозуміти, скільки це коштує, потрібно розробити техніко-економічне обґрунтування. Після цього буде розроблено проєкт, і після цього буде зрозуміло, скільки вартує цей проєкт взагалі. І шукати вже джерела фінансування, чи це буде державний бюджет місцевий і бізнеса, чи це буде місцевий бізнес, чи це взагалі буде бізнес. Для того, щоб розраховувати свою власну участь, кожен з сьогодні присутніх бізнесменів хоче бачити, яка вартість цього об'єкта. Ми сьогодні розглянули дві можливості, на яких є вільні ділянки і технічна можливість побудови цього. Що буде дешевше і вигідніше, якраз повинна сказати техніко-економічне обґрунтування. Олександр Сінкєвич каже, коли кількість перевалки вантажів буде збільшена, що планується після запуску на повну потужність спецпорту «Ольвія», транспорт на переїздах стоятиме частіше. Аби не чекати, пропонують рухатись над коліями – новою дорогою. Вартість робіт з прокладання естакади складає щонайменше 200 мільйонів гривень. Поки закупки, поки процедури, поки експертизи. Якщо прагматично підходити, то це весна 21-го. І сума, як мені здається, вийде більше, ніж 600 мільйонів. Якщо 21-й рік з розрахунком інфляції, то мені здається, ви праві. Катерина Балієва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.